Країни Євросоюзу підтримують проведення реформ в Україні. Сьогодні у Тернополі з робочим візитом перебувають представники Данської асоціації муніципалітетів та програми ЄС «Підтримка політики регіонального розвитку в Україні». Гості ознайомилися з проведенням адміністративно-територіальної реформи в краї. Зазначили, наша область серед лідерів, тож може розраховувати на підтримку у фінансуванні. Тернопільська область – одна з найбільш прогресивних в питаннях проведення реформ. Із 159 громад, утворених в Україні, 26 було засновано на Тернопільщині. З них 9 вже готові йти на другий етап реформування. Ми сьогодні вже працюємо в продовження реформ. Нам цікаво працювати в напрямку децентралізації. Ми активно працюємо в напрямку формування центрів надання адміністративних послуг. Хочу відзначити, що у нас вже практично у всіх, без винятку, районах Тернопільської області, а також містах обласного значення є сформовані центри надання адміністративних послуг. Хочу відзначити також те, що ми працюємо в напрямку розвитку територіальних громад. І, як ви знаєте, вже сформовано з державного бюджету спрямовано щонайменше 141 мільйон гривень на підтримку територіальних громад у Тернопільській області. Завдання представників Данської асоціації муніципалітетів – зрозуміти, чи відбуваються процеси децентралізації і які проблеми їх супроводжують. А вже після проведеного аналізу почне діяти програма Євросоюзу «Підтримка політики регіонального розвитку в Україні», котра передбачає і фінансову підтримку у проведенні реформ. Справжніми чемпіонами ви станете тоді, коли, як правильно наголосив голова, коли область буде за якісними показниками життя тих громад, які вже створилися і які будуть створені, ну, на певному відповідному рівні. Саме це має на меті ця програма. Україну роблять самі українці, реформу роблять самі українці, це ясно, але програма допомагає. Тому оце, ця співпраця і така, знаєте, координація, і дуже важливе питання. Старший радник з питань реформи децентралізації Данської асоціації муніципалітетів Холдер Пінст має великий досвід роботи з проведенням реформ децентралізації. Планує відвідати новостворені громади і дізнатися основні проблеми, поділитися власним досвідом для їх усунення. В Данії це вирішили дві таких реформ. Одна реформа 60 лет назад, другая реформа 10 лет назад, для того, чтобы укрепить громады или муниципалитеты, как мы называем их данные, для того, чтобы они могут брать на себя побольше ответственности, поскольку мы считаем, что это самый хороший способ для того, чтобы передать жителям самые хорошие услуги. Найважчим для громад стане третій етап реформ, коли доведеться навчитися заробляти кошти. Проект ЄС «Підтримка політики регіонального розвитку в Україні» допоможе одержати громадам практичні навики.